Це вулиця Івана Горбачевського на Новому світі у Тернополі. У провалля, яке утворилося на проїжджій частині навпроти дитсадка номер 25, втрапив автомобіль. Як це сталося, бачив тернополянин Микола, який живе на сусідній вулиці. Що вчора вечором, дивлячись, машина отак запала всередину і будьте здорові. Приїжджали з водоканалу машина і витягували її. То вже не раз там машини сюди попадали. Та вже дорога, скільки я живу тут, 40 років, та дорога ще ні разу не ремонтувалася. Ніхто не ремонтує. От бачите, одна яма, друга, там засипали яму. То страшне, то не дорога, а каторга. Сьогодні на місці провалу ми застали працівників комунального підприємства «Тернопільводоканал». Вони засипали яму щебенем. Коментувати ситуацію на місці відмовилися. Щоб дізнатися, чому утворилося провалля і що робитимуть з цим далі, ми прийшли до водоканалу. Начальник відділу каналізаційних мереж Юрій Клим розповів. Вчора були дуже такі сильні дощові опади. Ну і скорше все, що вода розмила. Чому ми приїхали перші, тому що це є наш каналізаційний колодязь, коли якого це сталося. Вчора вечором так нічого ми не дослідили, ми обгородили загородками, щоб ніхто не потрапив, ніякої аварійної ситуації не було. Після того, що там сталося. Сьогодні ми зранку приїхали, обстежили свої мережі. Наш колодець герметичний, там немає ніде ніяких нічого, ні тріщин, нічого, куди могли б попадати ще дощові стоки. Там проходять ще інші інженерні мережі. Але ми засипали там піском, защібнили, ми будемо ще робити до обстеження. Результати обстежень будуть відомі упродовж 2 днів, каже Юрій Клим. А тим часом люди продовжують ходити та їздити вулицею, на якій ми нарахували близько десятка ям. Юлія Марченко щодня возить цією дорогою сина до дитсадка, що на вулиці Горбачевського. Ці величезні ями, такі кратери, просто псують настрій кожного ранку. І машинам дуже важко проїхати або розминутися. Ходова б'ється, колеса псуються, навіть мешканці, я не уявляю, як вони тут кожного дня. Хочеться, щоб влада замислилась і побачила це. Може, нарешті цей випадок сьогоднішній, коли машина провалилась, стане якимось поштовхом. А ці кадри на вулиці Івана Горбачевського ми відняли у квітні минулого року. Тоді мешканці цієї вулиці зареєстрували електронну петицію на сайті міської ради. Просили, щоб їхню вулицю відремонтували. Про це розповів Суспільному тернополянин Роман Качановський. Ситуацію тоді коментував начальник відділу технагляду Олег Вітик. На коротші терміни буде зроблена проєктна документація, будемо проводити капітальний ремонт заміною бордюрного каменю, тротуарів та основи дорожнього одягу. Сьогодні ми знову звернулися до міської ради за коментарем. Начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський розповів, проєктну документацію замовили більше року тому. Управлінням ЖКГ було замовлено проєктну документацію. На даний час вона вже готова. І незважаючи, що вуличка є невеличка, це всього-навсього 200 метрів, трошки більше, ніж 200 метрів, вона вартість виконання робіт на даний час – це 22 мільйони. Чому така велика вартість? Тому що на вулиці дуже багато комунікацій, вони всі в жахливому стані, і це треба все повністю переробляти. Оскільки в нас зараз воєнний стан, капітальні роботи на даний час заборонені. Тільки після завершення військового стану ми зможемо відновити ці роботи. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.